позиція. Якщо говорити про зміни до Конституції в питанні кримсько-татарської автономії, на якому етапі зараз це питання? Зараз дуже, з моєї точки зору, невиправдано все це затягується. Робоча група, яка була створена Конституційною комісією, вже давно свою роботу завершила. Ми підготували не лише проєкт змін і доповнень до розділу 10 Конституції України, цей розділ називається «Автономна Республіка Крим», але ще ми підготували два законопроєкти, які вони просто органічно вписуються пакетом до тих змін до Конституції. Це законопроєкт про корінні народи в Україні. І, до речі, ми там говоримо про караїмів, кримчаків, які також є корінними для Криму, для України. І другий законопроєкт – це про статус кримсько-татарського народу в Україні. І основний документ, я вже говорив, проєкт змін і доповнень до Конституції. Конституційна комісія, я ще раз повторюю, невиправдано затягує своє засідання. Треба розглянути ці документи. З моєї точки зору, вони гідні того, щоб їх гідні, бо працювали видатні українські правники. Я не хочу зараз називати прізвища, когось можу просто не згадати зараз, забути просто, да? Але це всі наші видатні українські правники. І далі визначається Верховна Рада, спрямовує до Конституційного суду і потім чекаємо на наступну сесію. А скільки часу розглядає вже Конституційна комісія? Вона його не розглядає, бо для розгляду потрібно зібрати засідання. Тобто члени Конституційної комісії, вони отримали всі ці документи. Однак ще жодного разу не зібрались, так? Не зібралися з цієї причини. А коли подано було? Давайте, щоб просто десь не помилитися, вже більше ніж 2 місяці. Десь вже влітку вже воно було там. На вашу думку, чи існує політична воля в Україні, щоб провести ці зміни до Конституції? Я хочу сказати, що це дуже цікаве питання, і воно не складне. Я хочу сказати, що в часті декларацій, які ми чуємо від різних політичних сил, нібито така воля існує. У нас іноді в українській політиці буває таке, що говоримо один, але там десь в голові думаємо, що це не один, а 3. І голосуємо ще по-іншому. Може бути, але, знаєте, я можу повторити те, що я говорю дуже широко, іноді, можливо, так достатньо різко. Будь-який сьогодні той, хто себе вважає патріотом України і який виступає проти форми самовизначення кримських татар на своїй землі в Криму, тим більше, яка тимчасово окупована Росією, і виступає, тобто хто виступає проти самовизначення кримських татар на своїй землі і в складі української держави, це така людина, якщо вона і щиро вважає себе патріотом України, він має знати, що він помиляється. Крим має майбутнє в складі української держави, якщо ми вирішуємо питання самовизначення кримсько-татарського народу, корінного народу того півострову. Ми раніше чи пізніше ми обов'язково підійдемо до тієї ситуації, коли основні гравці, і дай Боже, щоб наша держава, ми маємо все зробити, щоб наша держава також була за цим столом, де будуть вестися дуже спекотні, жорсткі, складні переговори по Криму, чи він залишається в складі Російської Федерації, яка його заграбастала, чи відновлюється суверенітет української держави, що абсолютно правильно за міжнародними законами, чи деякі будуть лукавити і придумувати інші форми, там подвійне, там управління чи таке інше. От тоді буде дуже важливим голос корінного народу, і міжнародна спільнота від цього не буде далеко відходити, бо міжнародна спільнота шанує і цінує гуманітарне право з точки зору прав корінних народів. Тому до того часу, поки не сіли за цей стіл, українська держава має бути абсолютно до того готовою. Як кажуть, у такому, всі зброї вона має бути. А всі зброї – це є зміни до Конституції і прийняття відповідних законів. Зараз